Нижня Апша. Так називається найбагатше село в Україні. Хай, з вами знову я, Майя, і сьогодні, друзі, я вам розкажу про Нижню Апшу. Саме перше, що я би хотіла почати, я, як завжди, не буду розказувати, де воно розташовується і так далі. Коли ти заїжджаєш в це село, там просто-напросто замки замість будівлі. Пояснюю. Ні, це не колись там давно було таке, як місто з замками. Ні. Все просто поясніться. Власники цих замків або пропали безвісти, або за кордоном, або маленький відсоток них живе якраз таки в цих замках. Виходить так, те, що власники цих замків, ті, що за кордон виїхали, вони їхали за кордон, заробляли гроші, повертались назад і будували свої хароми. І саме цікаве те, що ці хароми зачасту мають більше 60 кімнат, якими ніхто просто не користується. І виходить так, те, що вони просто пустують. І не тільки кімнати, а є таке те, що пустують цілі замки. Я не перестану їх називати замками, тому що це дійсно хароми. І ще, що було б цікаво вам почути, це те, що всі ми знаємо місто Чернівці, де? Так от, в цьому селі, нагадую, це село, найбільше село, не найбільше, а найбагатше село в Україні. Так от, там такі ресторани і різні торгові центри, те, що таких немає навіть в Чернівцях. Щоб ви собі просто розуміли. І це дійсно дивує, тому що в Чернівцях є дуже багато різних торгових центрів. А тут таке. Що ще б хотів сказати, те, що це село розташоване біля Румунії, так що там половина всього населення, більша частина всього населення розмовляє румунською мовою. Ось. Такий коротенький опис цього села. Ось. Що ще хотів сказати вам, те, що це місто. Воно дійсно похоже на місто, на гарні дороги, це все, але це село. Ось, друзі. Ось такий от коротенький опис цього незвичайного українського села. Ось. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні, слава нації, все буде Україна.